Поліцейські затримали чоловіків, які продавали позашляховики завезення як гуманітарну допомогу для військових. Мешканці будинку, який рік тому відігнали від централізованого теплопостачання, розповіли про переваги та недоліки індивідуального опалення. Тернопільська онкохірургиня Мамола розповіла, як часто потрібно обстежуватися, щоб завчасно діагностувати рак молочної залози. У Тернополі оперативники затримали чоловіків, які продавали позашляховики, завезені як гуманітарну допомогу для ЗСУ. Про це розповів під час брифінгу начальник Нацполіції області Сергій Зюбаненко. Задокументовано близько 50 таких автомобілів, які до військових не доїхали. Були продані фізичним особам шляхом створення фіктивного благодійного фонду. Оголошення розповсюджувались в мережі інтернет і на сайтах для продажу автомобілів. Затриманими є уродженці Луганської і Дніпропетровської області. Невідкладні слідчі дії обшука проводились на території Тернопільської і Дніпропетровської області. Дві особи на даний час затримані в порядку статті 208, їм оголошено підозру. Організатору так само оголошено підозру, вирішується питання про запобіжний захід. Зловмисників було затримано в місті Тернополі на Гарячому при спробі продажі двох автомобілів для військових, сума 8300 доларів. Чоловікам, які продавали автомобілі, оголосили підозри за частиною 3 статті 201 Кримінального кодексу України. Це незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, вчинене організованою групою в особливо великому розмірі під час воєнного стану. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 7 років та конфіскацію майна. Також Сергій Зюбаненко під час брифінгу повідомив, що за 10 днів правоохоронці вилучили майже 5 тонн алкоголю, 5 тисяч пачок цигарок та 200 кілограмів тютюну. Вчора у Збаражі правоохоронці затримали водія автомобіля, який перевозив понад 2 тонни спирту, розповів Сергій Зюбаненко. Воно було відкрито в перший же день, коли і оголошені підозри. Але тепер ми переоголосили підозри в складі організованої злочинної групи. Тобто це набагато тяжче санкції, ніж вони були б, якщо поодиноко були отримані підозри. Тобто ми готові вже справу в суд скерувати. Жителька будинку 13 на вулиці Лучаківського Галина Грицаровська показує котел у своєму помешканні. Жінка каже, на індивідуальне опалення перейшла рік тому. Набагато краще. Коли хочеш, тоді помиєшся. Коли хочеш, посуду помиєш. Тепло вода є тоді, коли потрібно, а не тоді, коли давали обід зранку і вечір. Ну і тепло таке саме. Коли хочу, включаю. Ну так, тепло. От похолодало, син включив, бо я дуже мерзну. Галина каже, встановлення котла та підключення індивідуального опалення їхній сім'ї обійшлося приблизно у 75 тисяч гривень. Від центрального теплопостачання від'єднався весь будинок. Голова ОСББ Григорій Бурик каже, у цьому будинку 163 квартири. 68 з них мали індивідуальне опалення ще до від'єднання. У нас газу просто не вистачало, розумієте? У нас газ зроблений на комфорті був. Процес від'єднання тривав приблизно рік, каже Григорій Бурик. За його словами, перехід на індивідуальне опалення обійшовся мешканцям у 200 тисяч гривень, не враховуючи вартості котлів і заміни батарей. У нас була ініціативна група, яка це питання проробляла. Це була дуже копітка робота. Комісія дала дозвіл, підписи всі. Потім рішення міської ради було включити будинок на від'єднання від централізованого опалення. За словами Григорія Бурика, головна перевага – за весь опалювальний сезон за газ люди сплачують суми, які раніше оплачували за один місяць. До прикладу, жителі трикімнатної квартири на 7-му поверсі за 5 місяців оплатили за газ 2900 гривень. А недолік, який відчули під час минулорічних блекаутів – залежність котлів від електрики, каже Григорій Бурик. Від'єднатися від централізованого опалення хочуть і мешканці сусіднього будинку 19 на вулиці Просвіти, де Григорій Бурик також є головою ОСББ. Проте цей будинок має дві частини – А та Б, у той час як юридична адреса одна, каже Григорій Бурик. Той Б-будинок двохпід'їзний хоче опалення, розумієте? І ми зібрали всі підписи мешканців. Хоче від'єднатися. Так. І ми інший не хоче. А цей не хоче. Але вони нічим не зв'язані. Той має свій тепловий узел, той має свій. Звертався я в комісію, був я в Соколовську на місці. Він мені сказав, одна юридична особа, ми нічого зробити не зможемо.
На від'єднання повинні погодитися мешканці обох будинків. Як вирішити цю ситуацію, Григорій Бурик поки не знає. Ми надіслали запит до міської ради, щоб отримати роз'яснення. Скільки будинків у Тернополі загалом відключили від централізованого опалення, у міській раді теж поки не повідомили. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі попрощалися із 38-річним захисником, старшим солдатом Михайлом Вовчуком. Він служив на посаді старшого стрільця-оператора у механізованому відділенні 214-го окремого спеціального батальйону. Про це повідомив офіцер обласного центру комплектування майор Віктор Білас. За його словами, захисник загинув 12 жовтня під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Віддати шану загиблому військовослужбовцю прийшов його сусід Олег Борисевич. Вчився з моєю дочкою разом, веселий хлопець був, компанійський, взагалі гарна сім'я. Мирослава Гладьо також сусідка загиблого. Він виріс в нас на очах, розумієте? Був дуже-дуже хорошим хлопчиком. Став опорою для свого батька, як померла його мати. 4 роки тому померла мати. Його брат старший зараз так само служить в ЗСУ. І світла йому пам'ять. Ми всі будемо про нього пам'ятати. По мірі можливості будемо підтримувати його батька. Михайла Вовчука поховали на Алеї Героїв. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Доброго дня. Добрий день. Як ви, Марія? Сьогодні все супер. Настрій бойовий? Звичайно, як завжди. Так, ну плануємо у нас сьогодні черговий курс хіміотерапевтичного лікування. Ви вже все знаєте, можуть бути незначні побічні дії, так? Всю супровідну терапію ми вам будемо проводити, щоб ви себе почували якомога краще. Марії 26 років. У червні цього року жінці діагностували другу стадію раку молочної залози. Жінка каже, сама відчула утворення в грудях. Коли я дізналась про рак, зразу я почала плакати. Чесно сказати, я саме більше переживала за своє волосся, чим за те, що я хвора на рак. Бо я розуміла, що це буде хіміотерапія, що це будуть випадати волосся, брови, вії. Але завдяки моєму лікареві, яка мене зразу успокоїла. Марія Кравчиня каже, роботу не залишає. Поки триває лікування, колеги підтримують. Я ходила на роботу, тому що сидіти вдома і читати про те все, і собі аналізувати в голові, що в тебе така хвороба, а так ти прийшла на роботу, трошки відволіклася і так легше. Марія пройшла вже 6 курсів хіміотерапії із 8. По завершенню курсу дівчина чекає на операцію, каже онкохірургиня-мамолог Лілія Назарко. За її словами, на початкових стадіях рак не має симптомів. Кожна 10-та жінка потенційно може стикнутися з цим захворюванням протягом свого життя. І найважливішим є те, що рак на початкових стадіях, він зовсім не має симптомів. Жінку нічого може не турбувати, вона може не виявляти жодних ущільнень в молочних залозах. Але попри цьому хвороба вже розвивається. І єдиним методом, як можна виявити пухлину, це провести скринінг. А саме УЗД молочних залоз, коли ми говоримо про жінок, яким до 40 років та після 40 років, ми доповнюємо ультразвукову діагностику мамографією, яку варто проводити один раз в 2 роки до 50-річного віку, а згодом після 50 років щороку. Кількість випадків раку збільшується, як правило, після 50 років, основну масу ми діагностуємо. Протягом 3 років Лілія Назарко веде блог. Онкохірургиня-мамолог каже, через соціальні мережі заохочує своїх підписників обстежуватися щороку. Також Лілія Назарко працювала у Національному інституті раку в Італії. Там провела приблизно 700 операцій. Там я займалась як раком молочної залози, так і раком шкіри. Потік пацієнтів був величезний. Кожного дня ми оперували по 6-8 пацієнтів. Рак молочної залози – це не лише жіноча хвороба, каже медичний директор обласного онкологічного диспансеру Віктор Підвальний. За його словами, у 2022 році на Тернопільщині виявили 3 випадки раку грудної залози у чоловіків. Протягом 9 місяців 2023 року було виявлено тільки 1 пацієнт з раком грудної залози. Це більш рідкісне захворювання в чоловіків, але воно також лікується хірургічним і хіміотерапевтичним лікуванням. На Тернопільщині цього року до онкодиспансеру звернулись 240 пацієнтів з раком молочної залози. З них 190 прооперували, каже Віктор Підвальний. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.
Василь Коломієць приїхав на реабілітацію з Вінницької області. У Миколаївській лікарні вчиться ходити на протезах. Сьогодні працює на доріжці для тренування ходьби. Розповідає, протези отримав на Вінницькому підприємстві минулого року. Якщо розхажуюсь, то практично нормально. Вже пробував на палки ставати. Ну просто тут брусья трошки не такі. Ну, нічого. Дитину скільки вчат ходити? Рік? Ну, постараємося раніше трошки. Фізична терапевтка Богдана Моргунова каже, це друге заняття з військовим. В чому тут від самого простішого переходити з сидячого в стояче положення, утримувати рівновагу і від перших кроків до підйому, спуску і ходьби по сходах. Окрім ходьби на протезах, працює з гантелями, щоб укріпити м'язи рук. Боєць розповідає, ноги втратив під час розмінування Київщини в квітні минулого року. На фронт вирішив піти, вже будучи військовим на пенсії. Міна – самоліквідатор. Зразу вище ступнів підірвало, потім вони вище підрізали. Пішла гангрена. Хотіли спасти хоча б одне коліно, не вийшло. На реабілітацію у Миколинці приїхав також Анатолій. Боєць родом з Маріуполя. З березня минулого року воював на Бердянському напрямку. Поблизу села Приютне Запорізької області отримав травму. Виходили з позиції, мінялися вже на вечір. І в час руху був прихід міни. Бачимо, що йде обмеження в колінному суглобі, нога, тобто, не згинається. При поступленні в нас була амплітуда десь градусів 90, от в такому положенні. І за тиждень часу ми вже його зігнули до такого рівня. А це кабінет психолога. Сьогодні на прийомі Артем Русалкін. Боєць родом з Енергодара Запорізької області. Каже, у військо пішов у 2021 році. В мене сталося горе, в мене не стало матері. І я для того, щоб якось не потрапити там, знаєте, там, в алкоголі, чи що то, я пішов служити на срочну службу. І потім, коли почалася війна з 24 лютого, у серпні я підписав контракт до кінця військового стану. З ветеранами та діючими військовими працює психологиня Валентина Ковальчук. У когось є ті наслідки гострої травми, в когось вже там починає формуватися посттравматичний стресовий розлад. Я це все намагаюся визначити за допомогою діагностичних тестів. І тоді вже по тому ми дивимося, чи підключаємо психотерапевта, чи психіатра. Іноді показана якась і, звичайно, медикаментозна ще терапія додатково. До повномасштабної війни Миколаївська обласна фізіотерапевтична лікарня працювала лише з цивільними. Тут проходили реабілітацію люди з інвалідністю, зокрема діти з ДЦП. А також пацієнти після травм і захворювань, розповідає головна медична сестра Любов Гладій. Після повномасштабного вторгнення почали приймати й бійців. Загалом у медзакладі 190 місць. Від початку війни в нас ми пролікували 2600 хлопців військових, а на зараз, на сьогоднішній день, 45 чоловік є, що мають приїхати з обласної лікарні і з психоневрологічної лікарні, ну, то буде десь 50 чоловік. З бійцями працює 4 мультидисциплінарних команди. У нас є у цей зал, є масажний кабінет, є фізкабінет, є кабінети психолога, де займаються з хлопцями окремо з кожним, індивідуальна програма складена. Нагадаю, зараз в Тернопільській області реабілітацію можна пройти у 8 лікарнях. До кінця року реабілітаційні відділення відкриють ще в 4, розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, реабілітація безкоштовна як для військових, так і цивільних. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина. Thank you.
дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.